Якщо ви перебуваєте у в'язниці, ви не вкрали достатньо. А от якщо ви сидите в депутатському кріслі, оце в самий раз. А якщо ви неодноразово нокаутуєте здоровенного підготовленого боксера, то кожен наступний буде боятися вас ще більше. Вітаю, білобрисі тюлені! Федорович з вами. Ну а в цьому відео ми будемо насолоджуватися і жахатися силі самоанської боксерської машини в особі Девіда Туа. Іноді на думку спадає ідея, але вона вперто не може знайти мозок. Але лівий хук від Туа часто знаходив щелепу супротивника. Це також сталося 15 березня 1996 року в бою проти Джона Руїса. Туа набрав обертів і мав 23 перемоги без жодної поразки. Тому бажання здобути красиву і швидку перемогу було реалізовано в кінці першого ж раунду. В казино виграє тільки власник, а в бою той, хто краще підготовлений. 12 грудня 1996 року Девід Ізон був добре підготовлений до бою і мав рекорд з 18 перемог і лише однієї поразки. Але Девід Туа також не хотів руйнувати свій 26-переможний рекорд, що для глядачів було тільки на користь. Адже їм пощастило спостерігати жорстокий бій і неймовірний нокаут на першій хвилині 12-го раунду. У світі багато хороших людей, але їх набагато більше в іншому світі. А хороші боксери були завжди, але завжди здається, що в минулому їх було більше. 19 грудня 1998 року глядачі насолоджувалися поєдинком між двома дуже хорошими боксерами. Хасім Рахман з рекордом 29 перемог без поразок зіткнувся з Девідом Туа, у якого було 33 перемоги і лише одна поразка – за пояси USBA і IBF. Красивий бій закінчився досить суперечливою, достроковою перемогою Туа. Для того, щоб бути другом, не обов'язково бути собакою. А для того, щоб захистити чемпіонський пояс, не обов'язково проводити важкий бій. 3 червня 2000 року Обед Саліван зазіхнувся на пояс IBF Intercontinental, який висів на осиній талії Туа. Але через 2 хвилини бою, лежачи на канвасі, Саліван щиро пошкодував про своє бажання. Те, що вилетить з язика, назад до рота не повернеш. Тому обіцянка перемогти достроково повинна бути виконана. Це те, що Туа зробив у бою проти Деніела Ніколсона 23 березня 2001 року. Не дивлячись на постійне переміщення Деніеля на ринзі, Девід все ж знайшов момент для влучного удару і на екваторі бою поставив жирну крапку. Частенько сусідське сіно на смак краще, ніж домашній рис. Так само буває і з боксерами, які вважають, що їх повернення в бокс буде більш успішним, ніж вся їхня кар'єра раніше. Але повернення Майкла Мюрера, колишнього чемпіона, виявилося не дуже вдалим. Адже Девід Туа поняття не мав про повагу до пенсіонерів в ринзі. І 17 серпня 2002 року в Атлантик-Сіті за 30 секунд поховав мрії Майкла про нову славу. Яйце квадратним не буває, а вулична жінка – щирою. Але чудові комбінації бувають.
30 листопада 2002 року Девід познайомився з Расселом Частіном на ринзі і бився в улюбленій манері першим номером, постійно обстрілюючи суперника. Доки всередині другого раунду не закінчив це шоу такою, здавалося б, простою, але ефективною комбінацією. За жіночою логікою простіше сказати «так», ніж пояснити чоловікові, чому «ні». А за логікою боксу, товстий боєць повинен швидко втомитися. Але часто такі бійці дуже дивують. Так само, як і наш Туа, який 31 березня 2005 року зустрівся з американцем Талмаджем Гріфітсом і провів тяжкі 10 раундів. Але за хвилину до закінчення бою, коли здавалося б, що у такого пельменя не повинно залишитися сил, він влаштував справжню різанину і здобув дострокову перемогу. Ніщо так не шкодить людині, як уламки власного щастя. Хіба що жорсткий аперкот, яким Туа поховав Моріса Уілера 3 листопада 2006 року. Чужі страждання можна терпіти хоч все життя. Так само глядачі можуть вимовляти слова співчуття, але боксер приймає всі удари по своїй голові. А Сероне Фокс 7 вересня 2007-го отримав цих ударів від Туа немало. Будучи в нокдауні пару разів, всередині другого раунду після чергового хуку Фокс не зміг піднятися. Зустрічають за одягом, а проводжають також погано. Це саме те, що зробив Девід, коли 18 серпня 2007 року зовсім нелюб'язно зустрів мексиканського чемпіона Сауля Монтану на ринзі, а провів ще гірше, відправивши його в тяжкий нокаут за 45 секунд. Іноді рух вперед є результатом копняка ззаду, але чемпіонів не варто бити ногами, вони самі мчать вперед. Так само, як наш тигр, який 3 жовтня 2009 року вийшов на ринг проти Шейна Кемерона відразу за два пояси – WBO Asia Pacific і WBO Oriental. Глядачі точно не пошкодували, що прийшли на цю м'ясорубку, в якій Туа двічі відправив у нокдаун Шейна в першому раунді, а в другому просто забив. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, тисніть дзвіночок та діліться цим відео в соцмережах. А в коментах напишіть, і як вам міць Девіда Туа. Дякую за перегляд та наснаги у тренуваннях. Тільки! Раз, два, і це біомеханіка ефективних движень. Що знати треба? Як би не відходимо від цього образу, представляємо, що ми медведі. Нас окружили волки. Починаємо танцювати і відбиватися відповідно. Хоба! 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 Вот так. Квадрака одна, да? На дистанции. Короче, я вот что делаю? Хлопаю, вырываю ключицы, это ключица, вырываю голос. То есть вот так вот это выглядело.